Пане Миколо, от ви знаєте, враховуючи всі ці от розклади, які ми маємо на сьогоднішній день, вже цікаво, який розрахунок, на вашу думку, був у Саакашвілі в довгостроковій, в короткостроковій перспективі? Бо довгострокова, бачачи, як реагує Захід мляво, ну, можливо, і не спрацювала. То на що ж він розраховував? Я зараз кажу, я єдине, щоб нас не, з вами не звинувачили, що ми не вболіваємо за долю простих людей. Ми зразу скажу, що по-людськи, звичайно, люди, які йдуть на жорсткі заходи, голодування і так далі, думаю, що треба всіляко підтримувати ідею збереження здоров'я, застереження здоров'я до політиків, які, скажімо, задля повернення в політику або там, скажімо, заняття якихось посад, ризикують своїм здоров'ям, але вони всі люди, тому побажаємо здоров'я і щоб це не вплинуло на безпеку життя і здоров'я Саакашвілі. Тепер стосовно тієї історії. Мені ця історія нагадує історію з Тимошенко. Коли сталася ця історія, я був серед тих людей, які переконували побудувати більш професійну і чітку лінію захисту. Я був не просто на суді, я виступав на суді, значить, і намагався зрозуміти логіку прийняття тодішнього рішення, бо рішення було ж не Тимошенко, а Кабінету міністрів, тобто до кого була суперечка, як приймаються державні рішення, хто несе відповідальність. Але Тимошенко тоді пішла іншим шляхом, тобто на моє глибоке переконання. Вона була абсолютно переконана, що вона була зацікавлена, чим швидше її посадять, тим швидше український народ вийде з акціями протесту, значить, і поверне її на посаду, наприклад, там організує дочасні президентські вибори, і вона стане керівником держави. Мені здається, така приблизна логіка думання була в Саакашвілі. Тобто він повертається, ну, не на бронівку, як Ленін, а, значить, там зелень якусь везли, чи овочі, чи фрукти, значить, повертається в Грузію, значить, і в контексті виборчої кампанії народ або перемагає його партія, або, скажімо, вона не так сильно відстає, як відстав. Ви знаєте про відповідні домовленості, про так звані 43%. Партія «Грузинська Марія» набрала більше голосів, чи 46%, я вже не пам'ятаю, де 46%. Було домовлено, що якщо діюча влада не набере достатньо високого показника, то йдуть на дочасні парламентські вибори. Отже, логіка була така, що «Грузинська Марія» не набирає відповідну кількість голосів, партія Саакашвілі набирає достатньо високу кількість голосів, навіть якщо друге місце. Тоді дочасні парламентські вибори, і Саакашвілі очолює цей протест, люди йдуть за ним, значить, і він, герой, повертається на посаду. Проблема така логіка. Чому, на мою думку, це не спрацювало? Не спрацювало, тому що починаючи в Україні були допущені помилки, і починаючи з Грузії. Тобто, наприклад, ця історія, яку команда Саакашвілі, я багатьох знаю, в хороших відносинах з ними і так далі, ну, я завжди їх критикував з цим перебільшенням про те, що теперішня влада грузинська, це пропутінська політична сила і так далі. Ну, друзі, ну, це проєвропейська політична сила. Можливо, не така радикальна, але проєвропейська. З ними всі мають справу в європейських інституціях. Вони в списку залишилися разом, причому на першому місці йде Грузія, потім Молдова, потім Україна, по НАТО. Тобто їх ніхто не зняв і не засумнівався, що вони не про натівська, не про європейська. Тому в боротьбі за те, щоб повернутися, ну, Саакашвілі, чесно кажучи, ну, трошки дезінформував і український політиком і так далі. І ми якусь кількість часу, вибачте, були в поганих відносинах. Ну і остання теза нам до роздумів. Дай Бог здоров'я Саакашвілі, але історія з так званим подвійним громадянством, друзі, це погана історія для України. Дивіться, що трапилося Саакашвілі. Тобто він ніби наш громадянин. Так, він наш громадянин, да. Він з українським паспортом. Але він паспортом. Громадян Грузії. Ні, він з українським паспортом, ми з'ясовували в представниці його партії, він з українським паспортом перетнув, він там з українським ні, паспортом. Так, почекайте, ні, давайте уточним. Він нашому він не вийшов. Так, чого? Ні, його позбавили, але все рівно він же написав заяву про вихід з грузинського громадянства, в тому числі. І це історія не тільки Саакашвілі. Це історія всіх наших міністрів. Там же сидять його колежанки, які в нас працювали. Вони ж не вийшли з французького, грузинського громадянства. І тому, друзі, ну це неправильна історія. Якщо ви хочете керувати Україною, виходьте з свого громадянства, беріть громадянство тут України. Тут дуже багато аспектів з приводу цього рішення поїхати, скажімо так, і зробити те, що ми зараз обговорюємо.